Інші держави змінюють свою політику. Як надалі себе поводитимуть країни з загарбницькими поглядами? Множество погибших детей, разрушенные города, блокады. Каждый человек имеет право на жизнь. Ну і сфокусувалися на власному комфорті, Все, что раньше было просто в учебниках по истории, становится реальностью. на роль України відносно світу. Всім привіт! І знову ми із України. Зараз ми переживаємо болі війни. І найбільш поширене питання, скільки ще це триватиме? У центрі більшості світових новин. І це неспроста. Жовто-сині почали прикрашати багато столиць, знаменитості виставляють публікації в нашу підтримку, а наші деякі міста тепер знає навіть півсвіту. Ми демократична країна, бачення у нас проєвропейське. Зараз ми відстоюємо певні ідеали миру в Європі та в світі в цілому. Але сьогодні звертаємо вашу увагу на роль України відносно світу. І від того, як завершиться наша війна, залежатиме те, як надалі себе поводитимуть країни з загарбницькими поглядами. Кажется, что они живут в мирное время. Интересно, что мир подразумевает под собой, не знаю, мир в моем доме или в моем дворе. Вот так как нам тоже так казалось, пока Россия не напала на Украину 24 февраля. За месяц войны десятки тысяч трупов, множество погибших детей, разрушенные города, блокады. Все, что раньше было просто в учебниках по истории, Первая, Вторая мировая война, все, что раньше мой дедушка говорил, что не дай бог война, сейчас оно становится реальностью, и весь мир наблюдает за этим. А ведь Украина это не первая страна, где идет война, а есть там Сирия, Израиль, Палестина, весь Ближний Восток. Поэтому мир невозможен просто в каком-то одном государстве, он невозможен в одной точке. А если где-то идет война, то будьте уверены, эта война, она затянет в себя весь мир. Потому что если добро, оно бездействует, то зло, оно идет вперед. Поэтому либо мы победим, либо война будет продолжаться дальше. Для нас всі ці події почалися з Будапештського меморандуму. От коли ми, маючи великий ядерний арсенал, відмовилися від нього, вибрали без'ядерний режим, кілька країн гарантували нам безпеку. Це звався Будапештський меморандум. Серед тих країн була і Росія, і от в 2014-му вони анексували Крим, окупували територію Донбасу і, як наслідок, порушили всі можливі умови. Інші країни, гаранти безпеки, дуже слабо відреагували на все це. Ну і взагалі окупація Криму і Донбасу супроводжувалася слабкою реакцією Заходу, що зробило відповідь агресора більш сміливим. І як наслідок, Росія хоче окупувати всю нашу країну. В часи Радянського Союзу в ролі як опозиції їм виступали Америка. Колись США були країни, які більш за все були стурбовані питанням миру та безпеки у всьому світі. Грали навіть роль світового поліцейського. Та з часом вони почали все менше і менше допомагати іншим. Ну і сфокусувалися на власному комфорті. І як наслідок це приводить теж до певного такого дисбалансу сил у світі. Зараз країни поводять себе стримано, боячись ризику Третьої світової війни. Але деякі розуміють, що така ж поведінка колись до неї і привела, і що ситуація України може повторитися будь-де. Тому одні країни реагують на нашу ситуацію холодно або ж пасивно, а інші активно допомагають, тому що розуміють, що все це не десь там, а зовсім поряд. В первую очередь, наша страна, она борется за мир, за мирное небо, за то, чтобы не было войны. Каждый человек, он имеет право на свободу воли, свободу действий, свободу мысли, поэтому Украина сейчас борется, Украина сейчас защищает свободу. Также Украина, она борется за права человека. Каждый человек имеет право на жизнь, на кровь над головой. Каждый человек имеет право на образование, медицину. Сейчас в Украине разрушаются больницы, жилые дома, школы, театры. И умирают люди тысячами. Это и есть нарушение прав человека. И Украина сейчас такой символ добра. Украина сейчас, она не только себя защищает, а также и весь мир, другие страны. Приклад того, як Україна протистоїть нападу Росії, впливає на пробудження всього світу. Зараз проходять сотні тисяч демонстрацій у різних куточках планети. Інші держави змінюють свою політику.
Ті, хто понад 50 років тримали нейтралітет і не хотіли чинити жодного впливу на воєнні конфлікти в інших країнах, зараз допомагають Україні. В Росії був план захопити Україну за декілька днів. Якби так і відбулося, то країнам із схожими принципами це б додало рішучості вторгатися в демократичні держави. Китай міг би напасти на Тайвань, Північна Корея на Південну. Ціль комуністичних держав – розширити свої території. Тому оборона України – це захист демократичних прав на рівні всього світу. Також ми впевнено можемо сказати, що ми боремось не просто за себе. Ми відстоїмо права на мир та свободу в усіх куточках світу. І як казав наш президент, звертаючись до швейцарців, можливо, це останній шанс для світу зупинити війни. Ставте лайк, слідкуйте за новими відео та підписуйтесь.